Представники благодійного фонду «Велич країни» привітали 25 жінок з фізкультурного здоровчого комплексу для інвалідів «Вікторія» з Міжнародним жіночим днем. Правоохоронці зареєстрували 94 повідомлення про можливі порушення виборчого законодавства. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. З нагоди Міжнародного жіночого дня представники благодійного фонду «Велич країни» за підтримки спонсорів привітали 25 жінок з фізкультурно-оздоровчого комплексу для інвалідів «Вікторія». Привітали жінок чоловіки клубу. 54-річний Сергій Яросевич, 5 років у «Вікторії». Має другу групу інвалідності. Професійно займався футболом в паралімпійській команді. Розповів, якими бачить жінок з фоку. Гарні. Привітливі такі, добрі. Ну, я не знаю, це можна, раз, два, три пальці не хватить, які вони такі от, улипчиві. Ну, причому це ж не тільки до мене, це я бачу. У Олексія Лебедича також друга група. У вільний час пише вірші. Каже, надихають жінки, які оточують. Ах, можна не погіжи ти, де сладкі слова твої, що ти шептала мені ночами, потомний світ, що твої вони. Дуже багато віршів про любов, про природу, про життя, і всі ну, надихали на жінки. Мы все сегодня подарим вам не только сладкие подарки к столу, но и хорошее настроение, музыкальное поздравление наших, так сказать, музыкантов, которые подарят попурри. И сегодня каждая из вас получит работу юных талантов нашей Николаевской художественной школы, которые специально для вас эти дети рисовали. Співпраця з клубом у нас дійсно багаторічна. І ми обов'язково будемо продовжувати, тому що це дивовижні люди. Вони усім своїм життям показують, якщо Бог дав тобі це життя, то потрібно прагнути, ставити завдання, цілі та досягати результатів. Когда прости, и если взора, ласкаешь ты меня, мой друг, и я печальный, и ты взор, земля, небо, ты не мой друг. Мені взагалі дуже подобається музика, особливо жива. Я завжди за те, щоб такого було побільше. Напередодні цього прекрасного свята ми обрали найулюбленіші, найвідоміші композиції, пісні, які всі люблять, які всі хочуть почути, тому їх виконали залюбки. Це романс «Очарована, колдована», пісні про дружбу. Пісні з мультфільмів, які всі знають, співають. 36-річна Альміра Лапай у фокі 5 років займалася бальними танцями на візку. Ділиться враженнями від заходу. На такий концерт перший раз потрапила в цьому році. На такий концерт перший раз потрапила в цьому році сюди, в Вікторію. Взагалі, зазвичай, не потрапляла за своїми особистими обставинами. Дуже подобалось. Красиві пісні, подарунки, напевно, красиві. Не дивилася ще. Спасибі всім, дуже приємно. Ольга Виноградова займається соціальною реабілітацією людей з інвалідністю. Дуже часто ми стикаємося з тим, що людям з інвалідністю не вистачає уваги. Я думаю, для них це великий такий подарунок. Дуже все було цікаво, всі сиділи і посміхалися. Деякі пісні сумні, навіть викликали сльози на очах у наших жінок. Тому, думаю, емоційно вони задоволені залишилися. Завершили чаювання. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Станом на вчора, від початку передвиборчої агітації, поліцією Миколаївщини зареєстровано 94 повідомлення про можливі порушення виборчого законодавства. Повідомлення стосувалися розміщення агітаційної продукції без вихідних даних та у заборонених законом місцях, а також нібито незаконної агітації й можливого підкупу виборців. Вся отримана поліцейськими інформація ретельно перевіряється. За результатами проведених перевірок, із 95 повідомлень 65 не знайшли свого підтвердження. До єдиного реєстру досудових розслідувань відомості внесені по двом кримінальним правопорушенням. На розгляд суду поліцейські направили 30 адмінпротоколів.
Це була остання інформація ранкового блоку новин. Наступний випуск чекайте у ефірі о 13:30. Зустрінемося.